Вікторе Федоровичу, у вас там зараз суцільні контрасти. В горах сніг з лавинами, а в долинах, читав сьогодні в онлайні, розмарія зацвіла. Ви як до зими готуєтесь? Бо тут у Львові, ми в Галичині загалом чекаємо низьких температур, і в нас посилено. Очікують, що треба буде реагувати на кризові чинники, в тому числі з енергоносіями, що будуть якісь відключення або бракуватиме. Яка ситуація в Закарпатті? Чи ви готуєте якісь надзвичайні заходи і план Б на випадок чогось? Ми як місцева влада завжди готуємо план Б, стаємо тим бути підприємним. Разом з тим, немає такої ситуації, випадок. Перед тиждень і відповідно може бути і це велике. То ми відповідно сьогодні 15. На жаль, проблеми технічні. У нас спробують наші режисери перепід'єднатися із Віктором Микитою, налагодити скайп-зв'язок. І сподіваюся, ще повернемося ми до розмови із ним, тому що дійсно цікаво почути. У нас дуже багато було питань, оскільки по-перше, Закарпаття, чим воно специфічне зараз у військовий час, тим, що його вважають і не безпідставно оазою для тимчасово переміщених осіб. Тобто Закарпаття вважають найбезпечнішим. Це була довгий час єдина область в Україні, де не лунали повітряні тривоги. Вона так, на карті завжди була не червона. На жаль, ця традиція була порушена. І ось мені підказують режисери, що знову з нами на зв'язку голова Закарпатської обласної військової адміністрації. Пане Вікторе. Дубль 2. Добрий вечір. Так, отже, ми тут якраз з колегою говорили про те, що Закарпаття така собі оаза для внутрішньопереміщених осіб. Так вважають в Україні, принаймні. Скільки їх станом на зараз у вас? От, і чи є якісь проблеми з тим, щоб забезпечити їм комфортну зимівлю, принаймні? Відповідно до даних, як вони реєструються, то у нас близько 150 тисяч внутрішньопереміщених осіб сьогодні на території Закарпатської області. Разом з тим, за оперативними даними і даними мобільного оператора, їх буває до 400 тисяч. Це в тому числі викликано і тим, що на вихідні приїздять туристи і, відповідно, кількість їх збільшується. Можна сказати, що близько 250 тисяч – це внутрішньопереміщені особи сьогодні, які перебувають на території Закарпаття. І, в принципі, сьогодні вони компактно проживають у нас. Є всі умови для проживання. Сьогодні ми готуємо близько 10 тисяч місць. Це вже такі умови, де кожен буде мати окремі, кімнату, можливо, спільну кухню, там спільний туалет, але разом з тим буде мати окремий свій такий куточок, де він зможе вже проживати і обладнати його вже, як кажуть, за своїми смаками. Тому в цілому ці місця, які ми сьогодні готуємо, це в територіальних громадах, здійснюються такі, де є закинуті приміщення, здійснюються ремонтні роботи за рахунок бюджетних коштів обласного бюджету. І, відповідно, опалення ми вже там встановлюємо електричне. Треба відзначити, що Закарпаття не має централізованого опалення, тобто 80% населення має своє газове опалення, і близько 20% – це ті, які мають твердо опалення. Опалення – це дрова, тирса. І головне завдання сьогодні – забезпечити це населення відповідно дровом. Середня вартість дров сьогодні по Закарпаттю, яка реалізується Держлісгоспами, складає близько 700 гривень. Кожен бажаючий має сьогодні можливість в порядку черги придбати дрова. 80% бажаючих сьогодні вже придбали ці дрова. Крім цього, діють різні програми за рахунок обласного бюджету, а також програм ООН і інших благодійних організацій, які, наприклад, готові і сьогодні проплачують дрова для тих сімей, у кого чоловіки та жінки зараз перебувають в зоні бойових дій у лавах Збройних сил України, а також ті сім'ї, які надають можливість безплатно проживати у себе внутрішніх переміщених осіб. Повертаючись до питання екстреності і плану Б, чи готуєте ви його? От на Львівщині, приміром, у Львові, зокрема, вже і буржуйки закуповують або в підвалах встановлювати на випадок того, якщо окупанти десь вдарять по критичній інфраструктурі. Який план Б у вас?
Саме головне питання сьогодні те, що велика кількість людей має газове опалення і потрібно створити умови для того, щоб вони могли у випадку необхідності переключити на електричне опалення. Відповідно, збільшені потужності електромереж з травня місяця обленерго веде відповідні роботи для того, щоб була пропускна можливість електромереж стосовно збільшення потужності. Крім цього, ми готуємо запаси дров у держлісгоспах, тобто зараз вже буде фактично закінчено забезпечення населення і почнеться підготовка дров для населення у випадку резерву, якщо будуть, там, не дай Бог, ракетні удари по, наприклад, тому числі і по енергомережам. Віктор Федорович, є одне слово, яке дуже об'єднує, скажімо, Львівщину, Закарпаття, Волинь. Це релокація. Тому якраз у прикордонній області перебазувалося чимало українського бізнесу, чимало українських підприємств. І середніх, і дрібних, і навіть тих більших теж компаній. Скажіть, чи вдається підприємцям у вашому регіоні поновити повноцінно свою діяльність? І чи надає їм влада якусь підтримку у цьому? 440 підприємств сьогодні релоковано. Приблизно 380 вже працюють на повну потужність, в тому числі це і швейні фабрики, які сьогодні надають нам можливість по пошиттю форми і всіх інших засобів. Відповідно, всі умови для їхньої роботи нами надано, тобто їм були надані відповідні виробничі площадки, приміщення. Але ми розуміємо, так як бізнес домовляється з бізнесом, ніхто не домовляється, головне, щоб влада не заважала, створювала тільки десь такі сприятливі умови, тому велика кількість бізнесу, який релокувався на Закарпаття, був фактично місцеві бізнесмени його зустріли, так скажемо, надали можливість працювати саме в них по хорошим цінам стосовно оренди, але разом з тим всі закинуті підприємства, які були на території Закарпаття, вони були всі взяті під облік. І також якась із них частина вже також передана для релокованого бізнесу. Сьогодні продовжується релокація, і ми готові прийняти більше 100 підприємств різного формату, головне, щоб вони були, так скажемо, екологічно чисті. Тому що Закарпаття ми хотіли б залишити все ж таки туристичним містом в першу чергу, і тут важливо дотриматися екології. Якщо говорити про специфіку, які підприємства до вас переїхали, що вони виробляють? Розкажіть деталі. Ну, в першу чергу, це IT-кластер, який ми створили на десь квітні місяці. Переїхала велика кількість IT-шників, їх близько 35 тисяч, це близько 80 компаній, які переїхали і працюють у нас на Закарпатті. Крім цього, є ряд швейних фабрик, фабрики легкої промисловості, фабрики, які займаються випуском високотехнічних різних там мікросхем, так скажемо, систем охорони, і бізнес деревообробки, а також випуску продовольчих товарів. Також до нас релокувалися, потрібно відзначити, і фермери, як недавно ми анонсували, що на Закарпатті можна успішно вирощувати кавуни, і сьогодні у нас працюють фермери з Херсону, які діляться своїм рецептом вирощування кавунів з місцевими фермерами. І сьогодні ми маємо хороший результат, закарпатський кавун, і надіємося, що в наступному році ці об'єми будуть тільки збільшуватися. Я тут ще згадав, що слово релокація стосується не лише бізнесу, не лише промисловості, а вона також стосується освіти. От недавно у вас ви гостили міністра освіти Шкарлата, і він схвально доволі відгукувався про стан освіти і про ті умови, які на Закарпатті створили для евакуйованих освітніх закладів, в тому числі вишів. Як почалося навчання і чи є небезпека, що воно знову стане повністю дистанційним через пандемію? Навчання почалось 1 вересня. Я відвідав рідну школу, де також проконтролював. І дійсно все відповідно за планом, відповідно до ініціатив президента. 95% шкіл у нас запустилося і працює по сьогоднішній день. Ризики, які можуть бути сьогодні по учбовому процесу, це тільки, можливо, ковід. Але разом з тим ми відслідковуємо захворювання, рівень захворювання сьогодні
в Закарпатті він складає близько від 40 до 300 випадків на добу. Це не є критичний рівень. Школи всі працюють на стаціонарі, тобто всі дітки відвідують, мають можливість відвідувати школи. Тут критично наразі нічого немає. Ну, до ковіду ми ще повернемося. Тут хочу про одну цікаву річ спитати. Зовсім недавно, буквально тиждень, може, тому, зустрів повідомлення. Ну, ми знаємо, всі українські регіони по-своєму конкурують в тому, як який регіон допомагає Збройним силам. І от мережа облетіла звістка, що на Закарпатті створили якусь унікальну мобільну пересувну гіга-мега-лазню, сконструйовану, власне, вашими фахівцями. Хочу запитати, бачив світлину, вона виглядає як Хаймарс. Яка її доля? Вона вже вирушила на фронт чи ні? Так, ми шуткували, що орки будуть говорити, що це Хаймарс. Ну, закарпатський, так скажемо. Так, вона вирушила на фронт. Одну із бойових бригад треба віддати належне одній з територіальних громад, яка, скажімо так, проявила в цьому ініціативу, і місцеві мешканці даної територіальної громади, які знають толк в бані і відповідно мають досвід їх будівництва, потренувались і в вантажному причепі автомобіля сформували, зробили такий тактично-польовий банний комплекс. А там же ж правильні машини ще є, так? Так, там є правильні машини. Дуже потрібна річ сьогодні у нас в зоні бойових дій. Я думаю, що ми, так скажемо, поставимо це на поток і будемо продовжувати цю практику, удосконалимо її, звісно, тому що є десь там певні такі моменти, де ми зрозуміли, що можна зробити ще краще, ще дешевше. Ну і відповідно сьогодні вже проводяться перемовини з іншою бойовою бригадою, де ми також будемо готувати таку машину. Якщо говорити про тему ковіду, повертаємось ми до неї. У Тернополі вже повернули масковий режим, поки що лише в обласному центрі, не в усій області, але дедалі більше в усіх регіонах. Ми бачимо цифри тих, хто хворіє, дедалі більше потрапляють у шпиталі. Яка ситуація на Закарпатті? І зважаючи на те, що, як мій колега згадував, що у вас оаза, куди найбільше прагнуть переїхати люди, відповідно, це контакт, це основний ризик захворювання. Як даєте собі раду з пандемією зараз? Ну, сьогодні, як я говорив, від 40 до, ну, максимум 326 фактів на добу зафіксовано. Треба відзначити, що протікання даної хвороби відбувається таке легке, тобто десь близько 15% ліжок сьогодні заповнені хворими і немає фактично, ну, такі незначні випадки, де є тяжке протікання хвороби. Тому критично на сьогодні в Закарпатті нічого немає стосовно ковіду, але ми дуже уважно відслідковуємо ситуацію і дійсно, якщо ми будемо бачити, що можуть бути ризики збільшення пандемії, то відповідно будемо також вводити масковий режим. Але наразі не можна говорити про такі підстави, їх поки що немає. Ідеальне Закарпаття. Ну, поки що так. Дай Бог, що так буде. Дякуємо вам за гарні, переважно, новини. Нагадую, з нами на нашому традиційному аудиті регіонів був сьогодні голова обласної військової адміністрації Закарпаття пан Віктор Микита. Слава Україні, хай щастить!